дівчатка, чи гарно ви себе почуваєте? Да. А настрій у вас який? Гарний чи сумний? Гарний? А ну скажіть, хто-небудь із вас хворий? Ні. Що, всі здорові? Да. Ну це видно по вам. Здорова людина завжди має чудовий настрій, з усіма спілкується, посміхається. А ось хвору людину доводиться лікувати. І сьогодні ми з вами поговоримо про здорове харчування. Пам'ятаєте, ми про космонавтів говорили? В космос літають лише здорові, підготовлені люди. І ви з дитинства маєте дбати про своє здоров'я. Продукти харчування, які не зовсім корисні для нас, а є ті, які потрібні в повсякденному житті. І сьогодні про продукти харчування ми поговоримо. Домовилися, дітки? Сідаємо на стільці, у нас математичний.